Рішення аграрного комітету прокоментували в опозиційній платформі «За життя». В поліцелі назвали дії профільного комітету злочином, адже на засіданні порушили Конституцію України. А такі рішення монобільшість ухвалює, аби задовольнити кредиторів МВФ та інтереси міжнародних інвестиційних груп. Окрім того, в поліцелі додають, що відкривати ринок землі саме зараз – злочин проти фермерів. Мовляв, ні фінансування, ні програм підтримки від держави аграрії наразі не мають.